Нікого не звільнятимуть, а вже підписані контракти виконають. Азовський судноремонтний завод працюватиме у звичному режимі. На цьому сьогодні наголосили учасники круглого столу на чолі з першим керівником області Олександром Куцем. Передавати майно судноремонтного заводу з приватних рук державі вирішили поетапно. Тільки так вдасться зберегти робочі місця і не зупинити діяльність підприємства. Остановок никаких не предусматривается, будут выполняться все контракты. У нас есть перечень всех договоров на сегодняшний день, которые реализуются. То есть динамика работы нарушена не будет. Щоб почати передачу майна, державне підприємство «Азовський судноремонтний завод» має отримати дозвільні документи. Їх розробка коштує понад 12 мільйонів гривень. Такої суми у підприємства немає. Тому перший етап – продаж частини майнового комплексу заводу, яка не задіяна у виробничому процесі. К сожалению, в структуре ЦИКа процентов 30-35 имущества, которое не участвует в производственной деятельности. Соответственно, это большой такой объем, кусок, который может сформировать вот этот бюджет. Наступний крок – передати гуртожитки, теплицю та інші об'єкти, що належать підприємству, у комунальну власність. Таке рішення Маріупольська міська рада має ухвалити вже у січні. На цьому наголошує очільник Донецької області Олександр Куць. Це дасть нам можливість, ще раз кажу, саме головне – зменшити зараз на теперішній час в складних умовах фінансове навантаження на підприємство і дасть якусь можливість вивільнити гроші для іншого, для розвитку або підвищення можливої заробітної плати, в тому числі співробітників. А в подальшому призведе до ефективного користування тим майном, цілісним майновим комплексом, який на теперішній час існує. І, на жаль, ми не можемо з ним нічого зробити ні вправо, ні вліво, тому що, відповідно, не маємо на це жодних прав. За результатами зустрічі схвалений поки перший етап передачі об'єктів соцсфери та неліквідних об'єктів, що не беруть участі у виробництві. Це має підвищити інвестиційну привабливість підприємства. Ольга Григор'ян, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».